партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юлія Судомир. На початку червня у 469 році до нашої ери народився давньогрецький філософ Сократ. Він не залишив після себе жодного письмового документа, а відомий нам лише завдяки його учням, які пізніше викладали ідеї Сократа. А тепер про погоду, якою вона буде на Тернопільщині у четвертий день червня, нам розкажуть тернополяни. Добрий день, мене звати Соломія Кравчук, я прочитаю вам прогноз погоди на 4 червня. По області – хмарна погода, вночі та вранці – сильні, а вдень – помірні дощі. Місцями – грози, температура повітря вночі – 10-15 градусів тепла, вдень – 16-20. 1 градус тепла. Добрий день, мене звуть Наталя. Прогноз погоди на 4 червня по місту. Хмарно, вночі та вранці сильний, а вдень помірний дощ. Гроза, температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 17-19 градусів тепла. 4 червня відзначають День пам'яті мученика Василиска. Цей день наші пращури вважали солов'їним днем. З самого ранку люди ходили слухати спів солов'їв і вважали, що хороший день із співу птахів починається. А в мене все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.